Цариця загадкова. Читаємо під час повітряної тривоги в коридорі, тому звук може відрізнятися. Був один чоловік, жив у таких далеких краях, що нам і невідомі. Мав той чоловік сина, хлопець уже підріс, став дуже й до роботи, але їм із батьком від того не ліпшало. Бідують, та й годі. Ей, няню, надокучило мені наше життя мізерне. Йду я в світ. Глядати собі щастя і не повернуся додому, доки його не знайду. Як сказав, так і зробив. Батько поклав синові до тайстри кукурудзяну паляницю, пару картоплин, і хлопець рушив у путь. Ходив, блудив довго, а й пораз натрапив на доброго газду. Котрий прийняв його на роботу. Будеш служити в мене один рік, а я обіцяю тебе парадно одягати, сито годувати і на кінець дам плату. Хлопець служив вірно. Як рік скінчився, Газда додержав слова, заплатив і каже Якщо тобі любиться в мене. То можеш зостатися і на другий рік. За тою ж угодою. Прослужив Легінь ще рік, а далі й третій. Коли мав три сотки, підійшов до хазяїна, відклонився і рушив додому. Ну, няню, край злидня, за ці три сотки добре проживемо. Так є, сине, Йди накупуй всячини, аби ми не бідували. Пішов хлопець у місто, ходить по торговиці, всякий крам перебирає і приговорює собі. І все не коштує три сотки, і за все не варта дати триста. А один торговець прислухався і каже Тобі, легеню, треба щось купити за всі триста. Айно, ну, за всі три сотки. Продавець вийняв срібний келих, поставив перед хлопцем. Тут маєш оця чаша, коби і брат братові її продавав, коштує п'ятсот, а я даю за триста. Як дасте, то я куплю. Заплатив гроші, а келих у тайстру. І гайда додому. Батько зустрів його і питає Чи щось купив? Купив, позирайте, приніс срібну чашу. Ти за таку дурницю не шкодував три сотки? здивувався батько. Треба було купити щось потрібніше. Не журіться, няню, хто знає, на що чаша може пригодитися. Позирайте. І покривка на ній. Підняв покривку і нараз вискочив менший срібний келишок, а з нього третій, а з третього четвертий, з четвертого п'ятий, далі шостий, сьомий. Сім срібних чаш на столі. Ну, видите, няню, нічого я не втратив. Все ж цілий маєток. Далі. Не встиг нічого сказати, бо з сьомого келишка вискочила жаба, сіла серед столу і почала квакати. Ква, ква. Дайте їсти, я голодна. Вони так злякалися, що без слова принесли їй їжу. Не встигли й оком кліпнути, як усе пожерла. Іще вимагає. Знову пішли обоє до комори, принесли паляницю і останок солонини, поклали перед жабою, а вона відразу проковтнула. Але за цей короткий час виросла, як корито, і далі просить їсти. Чоловік і хлопець пішли до комори. Що лиш було зібрали? Та й принесли жабі. Ну, їж потворо, але знай, що все вже останнє, більше не є нич. Здорові, зоставайтеся, я йду від вас геть, бо виджу, що ви бідні, як церковна миша. І помалу поталапкала із хати. Вже така товста, ледве протислася крізь двері. Кінець села було велике озеро, за яке говорили, що немає споду. Скочила в те озеро і більше її не бачили. «Но», – бідкається чоловік, можеш і ти знову шукати собі щастя. Я справді йду. Чаще лишаю вам. Помалу продавайте їх і жийте. А як зароблю дещо, буду вас спомагати. З тим Вклонився батькові порожню тайстру на плече і рушив у путь. Ходив по світу, мандрував із села на село і з міста у місто, доки не потрапив до столиці. Цар походжав собі по дворі. Хлопець став, уклонився. Чого ти легіню до мене зайшов? Присвітлий царю. Я шукаю службу. Може, мене приймете. Цар його оглянув з голови до ніг. Хлопець вродливий, поставний. На добре місце ти потрапив. Мені якраз треба такого легіння. Будеш моїм першим чоловіком. Служив той рік, служив і другий, дуже сподобався цареві. Без нього цар не робив і кроку. Але хлопець бачив, що володар царства помалу старіє, Ані жінки, ні дітей немає. Не міг зрозуміти, чому цар не жениться, а спитати про це не наважився. Проте одного разу, як той мав добру дяку, хлопець посмілішав Присвітлий царю, ви вже постаріли. Чому ж не маєте сім'ї? Цар нараз схопився, витяг гостру шаблю і закричав Жоден живий чоловік про се ще не звідав, а ти, якщо такий сміливий, мусиш мене сам оженити. Коли ж ні, злою смертю тебе покараю. Слухай мій наказ скільки разів я міг женитися, але не хотів, бо не було ніде для мене дівчини. Чу про одну молоду царицю, і то ту я би взяв. А й бо ще той не народився, хто б її привів. Сю дівчину звуть загадковою. І ось ти маєш бути тут з нею. Якщо вернешся без цариці, твоє життя скінчилося. Готуйся в дорогу. З тим цар відійшов. Алень зажурився, думає собі, Куди ж мені йти? Ай, бо наказ є наказ. Коли чоловік хоче зберегти собі життя, то все може зробити. Треба знайти молоду. Набрав їжі, пиття, набив повні кишені грошей, осідлав коня і ще того дня вирушив у путь. Ходив. Блудив по цілому світу. З ким лиш зустрічався, у кожного звідав. Чи не знаєте, де царство загадкової? Але ніхто не міг йому зарадити. Якось дійшов до великої ріки і вирішив тут перепочити. Пустив коня пастися, а сам пройшовся берегом. Глянув, б'ється величезна рибина, не може звільнитися із чагарників. Замахнувся, аби її вбити, а вона проговорила Визволь мене, добрий чоловіче. Вночі прийшла велика вода, а рано впала. Я потрапила в корчів'я і не в силі вибратися звідси. Хлопець Витяг рибу з корчів і кинув у ріку, але вона виринула і каже За те, що ти зберіг моє життя, дам тобі три лузки. Може, колись потрібна буде поміч, то посучись у риб'ячу луску, і я з'явлюся коло тебе. З тим і попливла. Хлопець скочив. Сів на коня і далі. Їде, їде лісом. Надибав на пса, який жалісно скавучав, і зубами хапався за лапку. Втямив хлопця і проговорив Поможи лиш, чоловіче добрий, бо я тут загину. Видиш, нога прострелена, я далі йти не годен. Хлопець подивився псову ногу. Справді. Тільки на шкірі тримається. Видер з сорочки добрий шмат, перев'язав поранену ногу. Пес почав ходити, хоч і на трьох лапах. Ну, чоловіче, добрий, ти врятував мені життя. Не хочу бути в боргу. Візьми сі три волоски з моєї шиї. Коли потребуватимеш якоїсь допомоги, то посучи волоски, і як можна буде, я тобі допоможу. Сховав хлопець волоски, сів на коня і поїхав. Їде, їде, але вже зажурений. Більше як рік ходить, а не дізнався, де ото держава загадкової. Сів собі під шелеснатим дубом. Кінь пасеться, а він спочиває. Дивиться вгору. І бачить на гілці два голуби, нібито прив'язані, але й не прив'язані, бо тріпочуть крилами, лише злетіти з дерева не можуть. Що це з голубами, думає собі, придивився ліпше, а голуби приліпилися і ніяк не можуть відірватися. Все не можна так лишати. Голуби погинуть. І швидко роззувся, скинув верхнє плаття і виліз на дуба, відірвав відклею обох голубів і пустив на волю. Чоловіче добрий, ми тебе не просили, а ти нас врятував. За твою доброту візьми три перцята з наших крил, і якби ти потрапив у біду, посучи їх, і ми допоможемо. Хлопець на те сумно посміхнувся. Якої від вас помочі чекати? Я й так у біді. У якій? Два роки шукаю державу цариці Загадкової і ніде не знаходжу. Голуби пожвавішали. О, це не біда. Ми самі з царициного голуб'ятника з двору Загадкової. Дивись, куди полетимо. Їдь слідом за нами. Хлопець зрадів, сів на коня. Голуби летять, він на коні за ними. Коли звечорілося, голуби спинилися і почали вуркотіти, що вже прилетіли. Хлопець розглядається, трава росте шовкова, квіти золоті й срібні. Дерева з діамантовими плодами. А от саму царицю не видно. Ходи з нами далі, кажуть голуби. Поведемо тебе просто в її палату. Приїхав до палацу. Айбо бо той палац на півнячій ніжці обертається так швидко, що нема на світі того чоловіка, який би міг скочити в браму. Як дістатися в палац, роздумує хлопець, а голуб шепоче. Залізь під мур, доторкнися голуб'ячим пером до півнячої ніжки, і палац одразу спиниться. Так і зробив. Коли доторкнувся пером голуба до півнячої лапки, палац одразу заскрипів, наче його загальмував хто, і перестав крутитися. Усі брами, що були довкола, а їх було стільки, скільки в році днів, нараз розчинилися, і з кожної вискочило десять озброєних вояків, схопили незнайомця й повели до палацу. А за той час мури почали знову обертатися. Вояки штовхнули хлопця до цариці, аби дала наказ, як його покарати. Вона сидить на троні, молода, прекрасна, золотоволоса, але трохи зажурена. Сторожа гадала, що цариця одразу накаже стратити легіня. Але не так сталося. Вигнала вояків геть і сказала хлопцеві Розповідай, хто ти за один, як зміг зупинити мій палац. Бачу, що ти не з моєї держави. Той, як почув, що цариця не дала наказу, аби його вбити, посмілішав і все розповів. Звідки прийшов От котрого царя, чого його цар хоче? Цариця вислухала і каже Чула я вже за того царя. І те чула, що він, окрім мене, нікого не хоче брати за дружину. Але чому нікого не прислав до мене? Ну, то я тепер прийшов від того царя, збирайся і ходім. Добрі, легіню, Я з тобою піду, але раніше, ніж іти, ти розшукай мій золотий перстень щодо мінянки. Перстень я загубила, коли за містом купалася в озері. Чистенька і глибока там вода. Мусиш знайти перстень. А як не знайдеш, то не піду до твого царя, а тебе покараю. Зажурився хлопець, засмучений, ходить понад берег. Нараз спало на думку, що у нього ж є риб'ячі луски. Ану, спробую. Може, щось із того буде? Вийняв луски з кишені посукав. Тої ж хвилини з'явилася риба, котру він звільнив з корчів. Що за біда легіню? Хлопець розповів, у якій він баламуті. Коли не знайду перстень, скарають мене смертю. Риба пропала у воді, скликала до берега усіх інших риб і звідає в них. Хто із вас видів перстень? Такий і такий, розповіла подругам. Одна маленька рибка проговорила. Я виділа той перстень, айбо забрала його в мене жаба. Швидко по жабу. Всі риби розбіглися і через якийсь час пригнали жабище таке, як човен. Чи є у тобі перстень? питає потвору велика риба. Не знаю, чи в мені. Зараз подивлюся. Простерлася на березі й почала вимітувати з себе все, що в ній було. Блиснув золотий перстень. Хлопець не встиг зробити й кроку, як підскочив заєць, вхопив перстень. І навтікача. Хлопець згадав, що в нього є волоски пса. Швидко посукав ними і в ту ж мить коло нього з'явився пес. Що за біда? Чи бачиш зайця? В нього перстень, котрий не встиг договорити, як пес кинувся за зайцем, ніби його хто з рушниці вистрілив. Догнав і кинув ним об землю. Пес підхопив перстень, приніс його до хлопця, а той з радістю рушив до цариці. Но, маєш тут перстень. Тепер, сподіваюся, вже підеш зі мною. Вона каже Той самий, котрий я загубила. Тепер я пішла би, але мусиш мені ще принести мертвої і живлющої води. Ой. Коби я знав хоч ту криницю, мусиш знайти сам, а коли ні, то лишиш тут голову. Знову зажурився. Ламав собі голову, що має чинити. І спали йому на гадку царицені голуби. Вийняв пера, посукав і нараз прилетіла вже знайома пара. Що за біда? Так і так розповідає хлопець, дала мені цариця дві пляшечки, аби я набрав до одної мертвої, а до другої живлющої води. Все невелике діло. Дай но сюди пляшечки. Один голуб взяв у свої лапки одну пляшечку, другий вхопив другу і полетіли на високу гору, котра сягала аж до неба. На самому вершку сльозили дві керниці. В одній була мертва, а в другій живлюща вода. Набрали води й принесли хлопцеві. Тут маєш, але вважай, аби на тебе не бризнула й крапелька мертвої води, бо помреш одразу. Хлопець приніс наповнені пляшечки цариці. Ну, збирайся, їдемо. Чекай, мало, випробую, чи не ошукав ти мене. І замочила зелену галузочку до мертвої води. Гілка в ту ж мить зчорніла. Добрі, тепер перевірю другу. Тоді суху палицю встромила у живлющу воду. І палиця в ту ж мить зацвіла. Но ну, зробив ти все, що я жадала. Тепер їдемо до твого царя. Осідлали коней, посідали і рушили. А з часом прибули й до царського двору. Слуги зараз же дали знати цареві. Цар, коли таке почув, не знав, як і радіти. Вибіг, обіймає то свого помічника. Свою наречену закликав до палацу, посадив до столу і почалася велика гостина. На царський стіл потрапили разом з іншими і пляшечки з мертвою і живлющою водою. Йде гостина? Цар дуже радіє. За столом молода каже Присвітлий царю. Чи ти знаєш, який мудрий чоловік оцей твій посланець? Він зробив таке, що ще ніхто на світі не зробив, ті мертвої і живлющої води. Розглядають пляшечки. Молода цариця одну розоктала. Це була пляшка з мертвою водою, але так невдало відкрила її, що одна крапля бризнула на хлопця, і той. Нараз помер. Йой, загойкав цар. Всі плачуть, а цариця загадкова каже, не біда, нічого страшного не сталося. Взяла другу пляшечку з живлющою водою, розоктала і бризнула на хлопця. Він нараз ожив, Айбо сто разів кращий і міцніший став. Цар йому позаздрив. Добрі було б, коби і я помолодшав. І вже його не веселила гулянка, а увесь час стежив за пляшечками. Коли молода забавилася бесідою з гостями, він посяг за пляшкою, розоктав її і виляв на себе воду. Але потрапив похабцем на мертву. Одразу впав і, падаючи, перевернув стіл. Коли шукали пляшечку з живлющою водою, її ніде не було. Вона впала і розбилася. Тепер не було ніякої сили воскресити мертвого царя. Замість весілля відбувся похорон. Царювати стала загадкова. Вона сказала хлопцеві Слухай сюди. Не прийшла я з далекого краю, аби віддаватися за старого царя. Прийшла через тебе. Ти мені полюбився з першої ж хвилини, коли ми зустрілися, і я хочу бути твоєю дружиною, якщо ти не проти. Всі, хто там був, вирішили того ж дня справити весілля. Потім... Хлопця обрали царем і касті кінець.